Нагріли державу на зерні. У Кропивницькому детективи НАБУ спільно зі Службою безпеки України викрили злочинну фінансову схему зі збуту сільськогосподарських культур. До неї причетна Національна академія аграрних наук України, одне із держпідприємств якої вирощувало та продавало місцевій аграрній фірмі пшеницю та соняшник за цінами вдвічі нижчими за ринкові. Лише протягом 2021 року ділки завдали збитків бюджету України на більш ніж 28 мільйонів гривень. Під час обшуків на підприємствах та в помешканнях підозрюваних правоохоронці виявили чорну бухгалтерію, яка доводить факт тіньових оборудок. Фігурантів справи взяли під варту із правом внесення застави в 10 мільйонів гривень. За фінансовою документацією вказаної фірми було встановлено, що ціни вказаного зерна іноді були нижчими, ніж за ціни уборки цього зерна. Очільникам державного підприємства, а також комерційної структури і головному бухгалтеру повідомлені підозри за частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України. Це розтрата або розворовування державного майна в особливо великих розмірах завдяки використанню службового становища. Санкція вказаної статті передбачає позбавлення волі терміном до 12 років з конфіскацією майна.